Тим часом самій обласній раді і без втручання сторонніх не сумно. Цілих два тижні на засіданнях постійних комісій тривали баталії навколо питання червоно-чорного прапору. Облдержадміністрація пропонує депутатам затвердити рекомендацію щодо встановлення символу біля всіх адмінбудівель Миколаївщини. Однак більшість народних обранців сприйняли пропозицію вкрай негативно. Вперше про ймовірність встановлення червоно-чорного прапору на будівлях поряд із державним громада почула від очільника області ще у січні. Я хотів би звернутися до обласної ради з такою пропозицією розглянути питання на комісіях, розглянути питання на сесіях, встановити на всіх державних закладах червоно-красний прапор. Вибачте, червоно-чорний прапор, так. Спочатку забаганку губернатора усі сприймають як недолугий жарт, але вже у березні у проєктах рішень наступної сесії обласної ради вимальовується серйозність намірів голови облдержадміністрації. Депутатам пропонується, цитуємо, рекомендувати розмістити поряд з будівлями, у яких розміщуються органи виконавчої влади та місцевого самоврядування, прапор національно-визвольної боротьби українського народу. На першій же комісії через це питання вибухнув скандал. Активісти, що прийшли простежити за голосуванням народних обранців, посварилися як з заступниками губернатора, так і з депутатами. Я просто хочу поняти, хотіть заварити дому? Це ви своїми крутками партійні. Рада, що блістають. Поняв, кому вам що говорити? Слушай, господи, заваліть. Я ще раз. Вполне розумна просьба. Первый, розглядіть цей питання. Що в этом страшного? Чому кого-то це возмущає? Що в этом плохого? Які тут другі питання? Я допомагаю. Наступна комісія і знову суперечка через прапор. Цього разу між віце-губернатором та головою фракції «Нова держава». А як жити іншим членам нашого суспільства, яким дійсно неважливо, що там у них сьогодні є на столі чи немає на столі їсти, як їм жити, якщо їхні діди, прадіди, батьки воювали зовсім під іншими знаменами? Як цим людям у нашому суспільстві жити? Політичними спекуляціями питанням прапора називає і депутат від опозиційного блоку Микола Кравченко. Вопрос, який виноситься, носить исключительно спекулятивний характер. Надо просто закрыть рот тем людям, которые воевали на фронте там во время гражданской войны, которые пришли сюда и увидели, что тут разворовывается, растягивается все. И для того, чтобы они не спросили эту власть, за что мы воевали, им сейчас дают такую игрушку. Вот возьмите флаг и радуйтесь. Неспокійно і на профільній комісії з питань законності та депутатської діяльності. Про те, що встановлення червоно-чорного прапору поряд із синьо-жовтим є незаконним рішенням, що порушує Конституцію України, заявляє опозиціонер Вадим Олабін. Знайома стаття 92 Конституції України. Конституція України. Конституція України – це не абсолютно не дане рішення, не противоречить. Установка будь-якого флага принижує державний прапор. Це написано в рішенні Конституційного суду. І це підрозуміває стаття 92 Конституції України. Розміщення рядом з державним флагом будь-якого іншого флага принижує європейського флагу. У нас є європейські флаги в 90. Це приниження державного прапору. Приниження нашої держави. Врешті-решт, переважна більшість постійних комісій обласної ради погодила винесення проєкту рішення про прапор на наступну сесію. Засідатимуть депутати 29 березня. Лариса Євсєєва, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».